23 травня у світі відзначають День черепахи. Вперше його відсвяткували у 2000 році. У харківському зоопарку кажуть, панцирі цих рептилій мають різні форми. Вони захищають їхнього власника, адже це своєрідний кістковий будинок. Щоправда, іноді виникають деякі незручності. Черепаха, перевернута на спину, не може самостійно повернутися в більш зручне положення. Незважаючи на те, що черепашача повільність стала притчею в язицях, далеко не всі черепахи повільні і важкі. Ці неквапливі в людському уявленні істоти можуть долати піски і навіть підніматися в гори. Незважаючи на панцир, черепахи надзвичайно уразливі. Вони гинуть на дорогах під час міграції, їх вбивають заради яєць, м'яса, що вважають делікатесом, та панцира, з якого виготовляють гребінці, шкатулки та прикраси. Тож тварини знаходяться під загрозою зникнення. У харківському зоопарку живуть 77 черепах. З них кайманова і червоновуха належать до видів, які викликають найменші побоювання. Європейська болотна близька до уразливого положення, середньоземноморська та середньоазійська належать до уразливих видів, а променева – до видів на межі зникнення. Зважаючи на це, наші спеціалісти активно напрацьовують досвід інкубування яєць черепахи. У зоопарку додають, завдяки інкубуванню яєць у жовтні минулого року велика черепашича родина поповнилася двома дитинчатами. Вікторія Яковенко, медіа група «Об'єктив».